Щодо львівського сміття. Ну, сьогодні там критикували мене за щось, мої шановні колеги з самопомочі, лекції мені мораль читають. Я їм кажу, шановні друзі, ви не мені розказуйте, як жить. Ви своєму садовому скажіть, щоб сміття прибрав, яким засрали вже всю Україну. Уже в моїх партизанських лісах на Чернігівщині гори львівського сміття. Ви порахуйте, скільки коштує довести з Львівщини на Чернігівщину сміття. Воно вже платинове. Садовий 10 чи скільки, 20 років мером Львова не побудувати сміттєпереробний завод, да ви мене на 3 місяці виберіть мером Львова і ви забудете, що таке сміття у Львові. І я такий же порядок наведу в усій країні. А садовий хоче отак засмітити, засрати всю Україну, як вони засрали сміттям. Тому й хоче йти в президенти. От перед тим, як йти в президенти, утилізуйте сміття і сепаруйте його. Навчіть людей окремо пляшки збирати, окремо продукти збирати, окремо там хімію збирати. Олегович, так, серйозне предложення без... по поводу назначити мене мером Львова? Не назначте, а виберіть. І я за 3 місяці вирішу проблему сміття, яку садовий не може 20 років вирішити. Сьогодні підходить до мене його продажний 24 канал, щось там мене питає. Ви, кажу, не мене питайте. Хай садовий бабки, які трати на ваш канал, потрати на будівлю сміттєпереробного заводу. Більше толку буде львів'янам. Я кажу, як можна так принижувати Львів і всю Україну? Да ми всі у Львів їхали, моя донька навчається в школі і казала мені, тато, я хочу після закінчення школи поїхати до Львова. А він мені подобається. Я там хочу жити. А тепер я не впевнений, коли ці картинки з горами сміття і щурі бігають. Хто туди захоче поїхати? Наш рідний Львів отак і споганити, і принизити в очах цієї країни. І сміття те платінове возять. Садового треба туди запакувати і усміттяти, і вивезти в Чернігівські ліси.